Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша фракція підтримує проект постанови про відзначення 150-річчя від дня народження Лесі Українки. Мені цікаво буде побачити в цьому залі людей, які не проголосують за це рішення. І хай всі українці побачать. Бо за що ми тоді боремося? Якщо питання культури, наріжний камінь у фундаменті української незалежності, на жаль, мало цікавить цей зал. Але я хотів би відреагувати на слова свого шановного колеги Миколи Княжицького, який сказав щойно, що з 50 томів праць Грушевського опубліковано тільки 25, і, мовляв, це дуже погано, що досі все не написали і не опублікували. А про що вони можуть написати? Грушевський і всі інші. Про те, як 100 років тому через чвари втратили українську державність? Про те, як між собою ділили посади, а потім вибачалися один перед одним по Парижах та по Прагах у кав'ярнях? Про те, як Петлюра виносив Скоропадського, Скоропадський виносив, Скоропадського винесли більшовики, а всі разом вони винесли Грушевського? Так от я не хочу, щоб про нас, шановні колеги, через 100 років так говорили, як ми говоримо про тих, хто 100 років тому керував країною, нашою рідною країною. Господь дав шанс Україні отримати незалежність. І що вони з ним зробили? У взаємних чварах втратили цей шанс. Результат – голодомори, репресії, мільйони українців, які загинули від більшовицької окупації. І 300 студентів, які захищали країну під Крутами, тому що армія тут стояла, тримаючи більшовицьке повстання, щоб не дати йому розгорітися. Давайте робити висновки з помилок столітньої давнини. Не чвари між собою робити, в результаті яких країну втратимо, а об'єднуватися заради національних інтересів України. Ми різні. Різні партії, різне бачення. Але ми не можемо не захищати Україну. Тому що, як казав один із тих же класиків, Вінниченко, здається, писав, що понад усе це національний інтерес, а не партійний. Так от національний інтерес полягає в тому, щоб захистити українців і дати їм право достойно жити в рідній країні.